Тарас Гребеняк, один із засновників Тернопільського товариства «Вертеп», разом із сім'єю не один рік досліджував фольклор Тернопільщини. Чоловік каже, сьогодні передає знання молоді. З дружиною і дітьми долучається до весняних співанок. А які ми знаємо гаївки? Марія, ти які знаєш? Каже, чорна гречка, бірі кійці. Каже, чорна гречка, ось ти, а ти яку знаєш гаївку? А? Каже, вже весна воскресла. В кожному регіоні є свої гаївки. От. Інколи буває, що навіть в сусідніх селах вони можуть вирізнятися одна з поміж інших. Ми, наприклад, в своїй, так би мовити, вертепівській практиці облюбували себе певне коло гаївок, от, які фактично вже передали цим дітлахам. Одна з організаторів великоднього дійства Ірина Драгущак каже, виводять гаївки з казковим змістом. Є така казковий зміст, що була собі принцеса, ось, і вона там собі ходила, танцювала, там тішилася, і тут ніби зла відьма на неї чекала. Ну, і вона приходить до принцеси і її присипляє, а разом з принцесою спить все її королівство. А потім приходить царевич, і він поцілунком свою принцесу пробуджує, вони разом танцюють, на весілля і всі тішаться. Такий сюжет казки, яку грається як гаївка, і дітям дуже подобається, а ми дітьми тішимося. 86-річна пані Надія каже, прийшла подивитися на великоднє дійство і згадати, як виводила гаївки в юності. Ми такі старші, молоді, ставали і в круг, і бавилися такого, називався гуц, брали палку, і йшли, то один втікав довкола того всього, і патришкові лозою били. Коли церкви завжди всі збиралися, і старі, собі свої кроя, а молоді свої, і дуже-дуже гарно, весело виводили тих гайок. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, новини.